вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітаю вас, мої любі дорогенькі, на каналі «Сім нот свята». Щоденно з вами я, Марина Полончак. Сьогодні 21 серпня і вітання надсилаємо до Німеччини. Свої неповторні 35 святкує там сьогодні кубинець Микола із селища Дубове. Вітання вам, дорогий Микола, від люблячої дружини Мар'яни та сина Романа. Наш дорогенький і рідний, наш найкращий у світі. З тобою нам так добре та затишно йти по життю, знаючи, що ти поряд хоч і так далеко. Наш ріднесенький, ми вітаємо тебе зі святом і хочемо побажати тобі найголовнішого. Завжди бути повним сили та енергії. Щоби серденько твоє завжди щиро раділо за те, що в родині все в порядку. Що в сім'ї все добре. Що тебе люблять, цінують. Ти про це завжди знай і пам'ятай. Бо ми любимо тебе всім серцем, кажуть найдорожчі серці люди. Дружина дякує Богу за такого чоловіка, як ви. А синочок має найкраще у світі татуся. І сьогодні вони хочуть побажати вам здоров'ячка міцного, сили, наснаги на всі ваші життєві звершення. Легесенько втілюй плани та задуми в життя, бажають найдорожчі. А для нас ти завжди найкращий. Будь переможцем у всьому, за що б ти не брався. І нехай у цьому тобі допоможе Господь Бог та матінка причиста. А наша любов хай тебе завжди надихає. Тож здоров'я вам, міцного Миколо, на многі літочка, щастя у вашій прекрасній родині, достатку і всього тільки найсвітлішого. Сонце сяє і музика звучить, і прекрасна кожна мить, бо вміємо ми любить. Все, що в серці, все з тобою розділю, все, що маю, віддаю, бо я люблю. Мій коханий, ясне сонечко моє, ти сонечко моє, як же добре, що ти є. Дякую, коханий, бо в любові я живу, як же я тебе люблю, о, як же я люблю. Ти є.